Так, давайте влади. Я з іншого боку зайду. Да? Я поясню на такому прикладі. От уявіть собі, мама попросила дитину свою піти купити два пиріжка. Да? Дитина пішла, купила один пиріжок за 4 гривні, да? А інший пиріжок купила за 14 гривень. Да? Принесла додому і каже мамі, віддаю по імпортному паритету, обидві за 14. Да? От не було б так... Так, чому обидва за 4 не купила? От не було, чому? А тому що більше не було. А тому, що більше не було. А тому, чому, чому не було пиріжків по 4? А чому? Тому що Україні треба збільшити свій газовидобуток, щоб 2021 року а чи збільшить Україна цей видобуток? Його повністю імпортувати. Збільшить, тому не що збільшує, ми з Олегом Ляшком не збільшує. Провели минулого року поправку, яка зменшила ренту на додатковий український газовидобуток більш ніж вдвічі. Пане Вікторе, ви намагаєтеся це регулювати. Дозвольте я... Ренту регулювати, Тарасе, видобуток дозвольте регулювати, я... націнку регулювати. Це не ринок. Я ще поки що не відповів на це запитання, яке просто, було. Ну, просто якщо ми будемо Тарасе, це регулювати... Дозвольте я завершу, тому що я наводжу приклад, він абсолютно релевантний до тієї ситуації ні, з газом. Абсолютно релевантний. Тому що я ще раз наголошую, що в Україні 60... Подивитися? Я покажу зараз, я покажу просто, давайте, щоб ми не порушили логіку. В Україні є компанія «Укргазвидобування», яка забезпечує 66% потреб промисловості і населення в природному газі. Те, що не вистачає, купуємо за кордоном. Це той, хто видобуває наш газ в Україні? Да, той, хто видобуває газ. Наш газ коштує по собівартості $100, якщо ми беремо з усіма там накрутками, прибутком, рентабельністю, інвестиційною складовою, 4 тисячі гривень за 1000 кубів. Це для того, щоб «Укргазвидобування» могло ще додатково розвивати додатковий свій видобуток. Раз. Два. Імпортний газ 14 тисяч гривень. Питання, чому в Україні весь газ має бути по 14 тисяч гривень? Подивіться на ціну газу для промислового. Україна є сьогодні. Себе сьогодні може сама забезпечити газом? Може на 66%. Чого ж завищувати на нього штучно? Там приблизно 50%. Та який? Ну, тому, що, фактичний баланс 30 мільярдів. Фактичний баланс є. Про що ви кажете? Я зараз його ще раз покажу. Подивіться на ціну. Це ціни на газ для промисловості в Україні і в Європі. Назвіть, в Україні... назвіть прізвище того, хто сьогодні наживається на газі. Ви знаєте, яка зарплата у Коболєва? Ні. Хто такий Коболєв? 2 мільйони. Коболєв – це голова чого? Це голова Нафтогазу. 2 мільйони на місяць. Місяць 2 мільйони. Нафтогаз – це матрьошка, в який входить, тому знаєте, числі я вам просто скажу, знаєте, які були попередні доходи офіційні олігархів, керівників Нафтогазу? Кажіть. Приблизно 1000 гривень чи 500 гривень в місяць. Коли вони з цієї посади йшли, вони були мільярдерами доларовими. Так ви за Коболєва чи проти? А тепер Коболєв собі виписує премію собі в мільярд гривень. Чи це українці, чи не українці? Керівники цинізм. Компаній, вони керують компаніями, потоки в них. Від їх роботи залежать так, мільярди доларів доходів. А отут, так отут. Ось, я поясню просто маленьку фразу. Всі попередні керівники, які стали мільярдерами, програвали всі суди «Газпрому» завжди. Коболєв – перший керівник «Нафтогазу», який виграв порядка 4 мільярдів доларів у «Газпрому» в міжнародних судах. Які не заплатила, він поки собі, не заплатила. А він собі премію чекайте, не забув чекайте, заплатити. Поки що не заплатили, ви вдумайтесь, судах. Шановні, але шановні 4 українці, мільярди доларів. Премія більше мільярду гривень для кількох керівників «Нафтогазу». Мільярд гривень премії. Чекайте. Та ви це розкажіть вчителям, ви це розкажіть медикам, які рятують життя кожен день на своїй роботі. А ви їм кажете, що Коболєв зробив якийсь підпис, і він заробив разом зі своїми колегами мільярд гривень. А це цинізм грабувати всю країну через тариф. Для того, щоб потім платити Вікторе, собі ну, такі премії. Це ж не Верховна Рада. І це не корупція. Дозвольте. І це не корупція. Це не Верховна Рада. Це грабіж і мародерство. Один одного.